Бо коли збуваються мрії, увійшов у своє друге десятиліття. Благодійний проєкт відзначив 10-й день народження 20 травня. В цьому році у нас приймають участь 24 пари дебютантів. Нове, що у нас в цьому році буде онлайн-трансляція балу. Так що всі, хто не мог попасти на наш бал, можуть подивитися це онлайн. Кожен рік бал збирає средства, які передаються на проєкти соціальної служби допомоги. І це дійсно велике такое будущее нашей страны, потому что благодаря каждому нашему партнеру, каждому другу, каждому человеку, который приходит и приобщается к балу, создаются такие замечательные мероприятия, потому что бал уже 10-й год проводится без бюджета. Коло друзів благодійного проекту щороку розширюється. Бал став візитівкою Харкова, долучає до проекту сотні благодійників. Адже ставши здійснювачем мрій, можна допомогти дітям-сиротам, низці соціальних проєктів Харкова, які підтримують похилих людей тощо. Бал как мероприятие растет, крепнет, качество становится очень серьезное, планка поднимается достаточно высоко. Этот бал становится нашей традицией, а значит становится частью харьковской культуры, становится частью жизни Харьковской территориальной громады. Те задачи и цели, которые ставит перед собой бал, они абсолютно благородны. Ежегодное проведение благотворительного бала стало для Харькова уже хорошей и доброй традицией. Как и для меня стала традиция в этот день находиться здесь и открывать это замечательное мероприятие. Очень важен вклад организаторов, тех, которые создают такие балы. Это красиво, это еще одно доброе дело для Харькова, для деток. И, звісно, бал занурює Харків у класичний по вальсу. Тут обов'язковий вальс дебютантів і всіх бажаючих навчать кружляти на паркеті. Последні 7 лет уже участвую. Нам это нравится, мы любим это. Обов'язковою частиною проєкту є і аукціон. Кошти за придбані лоти організатори теж направляють на благодійність. У нас в цьому році, наприклад, є дуже цікавий і необычний лот – це «Ужин з королевою України 2018». Тобто ми стараємося вместе з нашими партнерами, друзями завжди, но находити какие-то нові альтернативні интересні підходи к традиціям бала. Традиційно всі кошти, зібрані на балу, підуть на благоустрій будиночку містечка Отрадне. Для детского дома семейного типа, то есть детки-сироты и приемная семья должны заселиться, у нас есть сейчас такая возможность. Мы надеемся, что собранные средства позволят нам привести дом в порядок и действительно подарить дом для новой семьи.